завдяки, мабуть, тому, що ми такі красиві, функціональні, вони вирішили забрати ферму цілком. Вони самі заїжджали, нікого нічого не питали, заїжджали, проходили, дивились, щось фотографували. Нас повідомили, що ми мусимо до 1 вересня зареєструватися у Куп'янську, у Новій Республіці. Ми проігнорували, а потім вже було до 1-го. Сказали, що все, 1 жовтня – це крайній термін, коли ви мусите зареєструватися. Ми дуже добре знали, бо Донецьк і Луганськ до нас дуже близько, і ми розуміли, що це буде. І я не уявляла, щоб ми погодились на це. Та це було неймовірно, це було неможливо в це повірити. Коли я прочитала, телефонували всі. Я дякую ЗСУ, звісно, за це визволення. Це просто шалене було, там радість була неймовірна.